Друзі, всім привіт! Це проект ІПСО. Мене звати Олена Вострова, і з нами на зв'язку політолог Вадим Денисенко. Пане Вадиме, вітаю. Вітаю. Сьогодні, друзі, будемо говорити про те, в якому стані перебуває українське суспільство на третьому році повномасштабного вторгнення. І також поговоримо про ті інформаційні війни, які Росія веде проти України, проти Заходу, ну і проти власного населення. Пане Вадиме, я знаю, що ви і ваші колеги проводять періодично моніторинг стану українського суспільства. Отже, нещодавно ви теж проводили чергове дослідження. Які результати ви бачите, в якому стані наразі українське суспільство перебуває? Ну, я хочу зразу сказати, що це дослідження було проведено спільно з виданням «Ділова столиця». І потрібно зразу зауважити, що воно робилося ще до того моменту, як Сполучені Штати Америки, Конгрес Сполучених Штатів Америки прийняв рішення про виділення нам 61 мільярда на озброєння. Тому ті результати, які ми отримали, це були результати, звичайно, на піку страху, називаємо це так, коли реально, в принципі, в щоденному режимі фактично і західні ЗМІ, і українські ЗМІ, і підключились до цього і російські відповідні засоби масової інформації і боти, говорили про те, що все пропало, завтра український фронт посиплеться і так далі, і так далі. Тому тут треба вносити певну корекцію, тому що після, ну, я відчуваю просто це, навіть по розмовах з людьми, після, звичайно, питання після того, як було виділено гроші і було заявлено про те, що гроші, зброя піде до України, ситуація дещо стабілізувалася. Але якщо говорити про психоемоційний стан і фізичний стан українського суспільства, то є дві речі, які ми повинні, очевидно, все ж таки виділяти. Перше, це справді домінантою став страх війни. Тобто реально вперше настільки серйозно, що із топ-5 проблем, про які говорила людина, респонденти, 4 з них були пов'язані саме з війною. І лише одна із економікою. Тобто можемо сказати про те, що, звичайно, цей страх, напевно, він вийшов на перше місце. Зараз, я думаю, що дещо ситуація стабілізувалася, ще раз це повторюся. Якщо говорити про фізичний стан, то тут теж ми бачимо певне погіршення фізичного стану. І тут я б виділив би одну важливу річ, це те, що фактично більше 50% населення не займається взагалі спортом. Тобто половина населення України взагалі жодного разу протягом року не виходила там на стадіон, не займалася якимись видами спорту і взагалі не слідкувала за тим, що називається спортивний образ життя. Тому оце насправді це ті речі, про які, напевно, потрібно говорити, напевно, потрібно, щоб держава подумала, як правильно скомунікувати з суспільством. І це речі, які, з моєї точки зору, точно можна вирішувати, не витрачаючи на це, ну, практично ні копійки грошей. Ну, тобто, по суті, фізичний стан погіршується. Яку ви динаміку прослідковуєте порівняно з минулим роком? Наскільки погіршився? Ну, тут тяжко говорити в процентному складі, тому що ми вимірюємо це в 5-бальній шкалі. Тобто, можемо сказати, що, звичайно, до критичного не доходить, це самовідчуття людини. Тобто, там запитання, як ви оцінюєте, чи покращився, погіршився, чи залишився незмінним ваш стан за останній місяць. Ну і, в принципі, порівняно із роком мінус один рік, ну, ми можемо сказати, що не критично, але все ж таки цей стан продовжує погіршуватись. І я повторюся, що насправді є певні речі, які теоретично можна було б покращувати і вирішувати просто нормальною пропагандою, ненав'язливою, розумною пропагандою того, що сходи і позаймайся фізкультурою, не спортом, звичайно, а просто фізкультурою. І я думаю, що багато речей можна було б, ну, реально можна було б уникати. Це цікаво, тому що фізичний стан, він погіршується зазвичай, коли людина починає втрачати якусь віру, надію, починає просто запускати себе і таким чином відмовляється від якихось практик, які навпаки могли підвищувати і покращувати її стан. Наприклад, спорт – це одна з таких, я би сказала, виручальних паличок, виручалочок. Це одна з дуже позитивних практик покращення свого психоемоційного стану. Ну, не
зокрема, є оця трійка, так, сон, спорт і секс, якою послуговуються дуже часто для того, щоб витягати себе з дуже важких депресій. І ця формула, да, трьох С зазвичай спрацьовує. І, власне, ми зараз спостерігаємо, що в українців дуже погано вже зі спортом починає відбуватися. А щодо сну, є якісь дослідження, до речі? Ні, ми не робили таких досліджень, але я тут можу сказати лише одне, що мені дуже шкода, що держава не тратить ні копійки грошей на подібні дослідження. Тобто витрачаються гроші на чорт знає що, з моєї точки зору. Але те, що мало б бути, ну, просто обов'язком відповідно не так, ну, хоча б раз там на квартал робити нормальне соціологічне дослідження і кілька фокус-груп, які б показувало динаміку і давали відповіді на питання, а що ж реально відбувається, ну, з усіма цими речами, про які ми говоримо, вони ж лежать на поверхні. Дуже не треба бути великим психологом, соціологом чи взагалі там великим експертом для того, щоб зрозуміти, що ці речі треба досліджувати, для того, щоб як мінімум розуміти, що відбувається в суспільстві і як далі суспільство буде себе поводити. Тому що погіршення фізичного стану безумовно призведе до погіршення емоційного стану. Тут не треба бути, і ще раз повторюсь, великим експертом, щоб це прогнозувати, щоб це розуміти. Але я скажу те ж саме, що я говорю там останні, напевне, 2 роки, ну, з того моменту, як ми почали робити раз на квартал подібне дослідження. Держава, на жаль, не робить нічого для того, щоб просто хоча б узнати про цей психоемоційний стан свого населення. Ну що ж, будемо доносити це, принаймні, нашому суспільству, для того, щоб воно розуміло, що з ним відбувається, яка там динаміка. Пане Вадиме, а коли ви побачили, ну, принаймні, чи є у вас, да, це бачення, коли почав, ну, стан суспільства радикально погіршуватися? Ну, я хочу зразу сказати, немає радикального погіршення, це величезний плюс. Іде поступове погіршення, але радикального, безумовно, немає. Очевидно, такою точкою стало десь приблизно кінець осені, початок зими 2023 року. Тобто в той момент, коли стало зрозуміло, що людям треба виходити із теплої ванни, в яку їх погрузили, і вони самі погружалися протягом цього 2023 року. Ну, ми всі пам'ятаємо про поділ лежаків у Ялті, і про те, що ми завтра зайдемо в Крим, і так далі, і так далі. Коли суспільство почало розуміти, що цього немає, а що далі буде, невідомо, війна затягується, в цей момент можемо говорити про початок такого поступового, і ще раз повторюся, не радикального, але поступового погіршення психоемоційного стану, а зразом і фізичного стану суспільства. Ну, цікаво, що я почала помічати, ну, такі більш-менш виразне погіршення саме психоемоційного стану нашого суспільства. Це, як ви правильно теж підмітили, і ваше дослідження це показує. Це десь кінець осені, початок зими, і вже пік прийшовся, мабуть, на приблизно кінець січня. Це з оголошенням того, що Залужного звільняють. І, власне, потім, ну, я спостерігала погіршення, і це в моєму колі відбувалося. І зараз, до речі, коли виходить знову поява Залужного в інформаційному просторі, ми 27 квітня бачили його першу фотографію, де він засвітився на публікації журналістки Марини Шишкової. Потім 5 травня була перша його публікація за майже 3 місяці з гільзою, так, в яку він влучив з 25 метрів. Ну, і от 8 травня він почесний громадянин Києва. І, власне, от вихід його в інформаційний простір, чи може якось вплинути на покращення стану суспільства? І взагалі, з чим пов'язаний такий його вихід з такого, як дехто каже, інформаційного бункера? Ну, я не знаю, з чим пов'язаний вихід Залужного із бункера. Я думаю, що тут питання не зовсім, мабуть, до мене. Я думаю, що тут є люди, які спеціально це відслідковують і спеціально цим займаються. Я думаю, що вони дадуть вам відповіді на ці питання. Якщо говорити, чи є кореляція між погіршенням, покращенням стану суспільства і появою там певної перерви Залужного, думаю, що ні. Тут це не пов'язано. Думаю, що перш за все ситуація нагніталася перш за все із непостачанням зброї зі сторони непостачанням зброї і відсутності допомоги зі сторони колективного заходу. Тобто я просто хотів би всім нагадати, що ця інформаційна хвиля, це насправді, коли б у нас хтось би займався серйозними інформаційними війнами на науковому рівні,
ця історія могла просто війти в анали того, як розганяється, як ворожий ПСО будується чужими руками. Тобто, в даному випадку, давайте згадаємо про те, що фактично в щоденному режимі всі засоби масової інформації Заходу публікували статті про те, що ну все, завтра посиплеться фронт. Українські ЗМІ це передруковували, і паралельно українські блогери теж розуміючи, що їм треба гнатися за рейтингами і треба гнатися за лайками, теж нагнітали цю історію. І паралельно сюди підключилися вже найменшими насправді зусиллями, підключилися російські боти, російські ЗМІ, які просто ретранслювали все те, що давала західна українська українські медіа. І як результат, звичайно, в суспільстві з'явився величезний страх. Ну і плюс, ну, звичайно, треба в додачу давати цілий ряд заяв, які, ну, явно були непродумані. І я маю на увазі, наприклад, те, що там, ми знаємо, що завтра, не завтра, а найближчим часом Харків може впасти від офіційних або наближених до офіційних осіб зі сторони України. Звичайно, всі ці речі, вони просто, реально, вони дуже сильно посилюють тривогу. Є ще один фактор, який дуже важливий, який ми часто недооцінюємо, але це фактор того, що 26% українців вважає про те, що ядерний удар можливий, і вони бояться ядерного удару. Насправді це ніби і небагато 26%, а з іншої сторони це кожен четвертий українець, який спілкується з кимось, який має сім'ї, який має родичів. І безумовно це продовження сіяння страху, уже такого майже підсвідомого, майже містичного, про те, що ось почнеться ядерна війна і все. І це реально також додається. Хоча, ну, з моєї точки зору, ніякої ядерної війни не буде, і Путін ніяких ядерних ударів робити не буде. Але, тим не менше, оце все вкупі, воно давало оцю глобальну, дуже серйозний підняття рівня тривожності і рівня депресивності в суспільстві. Ну, власне, так. І давайте тепер перейдемо до цієї теми інформаційних війн, які Росія веде і в Україні, і на Заході, і в себе всередині свого суспільства. Як ви взагалі оцінюєте рівень нашої відповіді на ці загрози? Я вважаю, що перше, з чого потрібно почати? Потрібно почати з того, що будь-які інформаційні війни, такого типу, яка йде у нас зараз, ворог не має можливості просувати свої наративи. Він насправді працює, він просуває точні свої наративи не напряму, а через існуючі вже інформаційні приводи, які створює безпосередньо українське суспільство або ті ЗМІ, які є популярними в українському суспільстві. В даному випадку я маю на увазі перш за все західні ЗМІ. І з чого почали росіяни свою інформаційну кампанію 2024 року? Точніше, вони почали ще в кінці 2023. Вони почали із великого гранд-наратива, який зводиться до однієї фрази про те, що Росія – миролюбна країна, яка хоче переговорів, а Україна, її маріонеткове керівництво злобні, і вони не хочуть мирних переговорів. І далі вже, в принципі, з'являються бокові лінії, там 21 травня, нелегітимність Зеленського, якісь інші лінії. Але це все додаткові лінії до головного, до того, що росіяни нібито хочуть переговорів, і вони ось-ось готові зупинити війну, але українське керівництво чи їхні володарі на Заході, в лапках, звичайно, все це, не хочуть ніякого перемир'я. Оце, власне кажучи, головний наратив, який просуває Російська Федерація, використовуючи найрізноманітніші засоби, найрізноманітніші приводи, точніше засоби, вибачте, які створює західні, які створює українське суспільство або українська медіамашина. І тому, коли ми говоримо, чи справляється українська інформмашина із російськими наративами, чи протистоїть вона російським наративам. В чомусь протистоїть, в чомусь вона сама їм, в зв'язку з тим, що вона є джерелом цих речей, вона їм допомагає. Тобто, на жаль, в принципі, виграє той в інформаційній війні, не тільки в будь-якій війні,
не той, в кого більше грошей і навіть більше людей в певних моментах, а той, хто набагато системніший і організованіший. Отут питання, насправді, напевне, все ж таки є до системності і організованості української медіамашини як такої. Ну, от щодо інформаційної кампанії зруйнування державності України, то дійсно тут Росія робить дуже багато, і, власне, вона намагається постійно делегітимізовувати інститути української влади. І от ця кампанія з так званий Майдан-3, як ви оцінюєте динаміку цієї кампанії? Вона не має жодних перспектив, вона не має жодного майбутнього. Тобто станом на сьогодні, попри те, що вкладені були величезні ресурси, величезні гроші, величезні сили, 23% населення України вважають, що Зеленський 21 числа втратить свою легітимність. 70% говорить про те, що він ні в якому разі не втратить своєї легітимності. І я не думаю, що ці цифри якось посунуться в сторону, і що вони якось будуть змінюватися. Тобто, ще раз повторюся, 70% українців вважають, що 21 числа чи 22-го Зеленський залишатиметься президентом за будь-яких обставин, навіть якщо його термін сплив. Тому з цієї точки зору ця кампанія є мертвонародженою, вона не має, з моєї точки зору, якихось серйозних перспектив, і ніякі майдани в Києві навіть теоретично неможливі. Тобто вивести зараз в Києві тисячу людей, з моєї точки зору, не може ніхто. Тому навіть тисячу людей. Тобто я не говорю про якісь більш серйозні маси. Тому з цієї точки зору ніякого Майдана 3 немає і не може навіть бути. Тому, але росіяни будуть продовжувати в це грати. Це їхня фонова тема, яку вони будуть вести. І ще раз повторюся, вони роблять це системно. Тобто якщо вони вже взяли за щось, вони це роблять. І достатньо довго. Хоча, ще раз повторюся, їхня Майдан 3 насправді потрібен не для Майдана. Вони розуміють, теж вони не ідіоти. Вони розуміють, що Майдана не буде. Але вони розуміють, що вони сіють сумніви з приводу необхідності переговорного процесу із росіянами. І вони сіють сумніви в тому відношенні, що саме росіяни хочуть нібито переговорів, а Україна нібито не хоче. Хоча це брід сивої кобили, росіяни ніяких переговорів не хочуть. І тобто на цю історію перш за все треба звертати увагу. А ми зациклюємося на майданах, яких справді не буде. З приводу переговорів. От ви кажете, що росіяни не хочуть ніяких переговорів. Це зараз чи в принципі? Ну, рано чи пізно переговори будуть за будь-яких обставин. Тобто, подобається це комусь в Україні, не подобається, тобто, але вони будуть за будь-яких обставин. Що відбувається зараз, з того моменту, як росіяни, вибачте, американці прийняли рішення виділення грошей, ми можемо сказати, що в світі з'явилися два головних посил. Перший посил – це посил від колективного заходу, і тут спільна є позиція і США, і Франції, і Німеччини, і Євросоюзу, і так далі, і так далі. І вона зводиться до того, що ні на який російський шантаж і на так званий російський план миру, ну, тобто ультимативний план, що ми забираємо скільки хочемо, а ви це підтримуєте, світ не йде. Тобто колективний захід на це не йде. Тобто ніякої заморозки за російським сценарієм немає і бути не може, ну, як мінімум, в найближчі там 9 місяців. Це перший момент. Другий момент. Росіяни не чекали такої відповіді. Вони чекали, що все ж таки американці не вирішать питання по виділенню грошей, а американці не виділять ці гроші. Вони зможуть просунутися максимально далеко на Донбасі, і після цього вони зможуть нав'язувати свої правила гри. В зв'язку з тим, що цього не вийшло, нової якоїсь парадигми вони не виробили, і плюс до всього іншого, в Росії зараз всю ідеологічну лінійку взяли під повний патронат і під повне керівництво, не під повне управління, так звані. Тобто це перш за все Патрушев і його компогрупа, і це Чемезов і його група. І вони де-факто на сьогоднішній момент не готові йти на якісь компроміси, на поступки, міняти свою позицію, і тому вони продовжують говорити про те, що, ну, якщо ви нам не хочете приймати наш російський план, то ми далі будемо воювати і завоюємо цей російський план. Їм теж нічого тут не вдасться, але станом на зараз от ми маємо отакий от, ну, не знаю, чи можна сказати словом паритет, але
отакі от дві позиції, які по суті війшли в клінч, і де-факто потрібно буде починати цей переговорний процес, ну не з нуля, звичайно, але з якогось такого чистого чи майже чистого аркуша, це точно. Плюс до всього іншого, хочеться це чи не хочеться, але все більше виглядає на те, що рівняння формули миру неможливо буде вирішити без Китаю. Тобто, на жаль, в принципі, ми повинні на це зважати, ми повинні це враховувати, і ми повинні розуміти, що Китай буде, судячи з усього, все ж таки відігравати, в всякому разі зараз виглядає так, що він буде відігравати велику роль в оцій створенні формули миру. Пане Вадиме, от 8 травня Володимир Зеленський якраз провів таку тривалу телефонну розмову з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном. Ну і 9 травня якраз китайський лідер Сі Цзіньпін прибув до Угорщини в межах європейського турне. Я так розумію, що там вони будуть також говорити і про війну Росії проти України, крім там інфраструктурних проєктів і рештою економічних якихось справ. Оце цей дзвінок Зеленського, як його розцінювати? Ну, в принципі, не вести переговори з Угорщиною, яка заявляє про те, що вона заблокує 100 мільярдів допомоги Україні, цей фонд по допомозі Україні, це нелогічно і неправильно. Тому це не перша розмова Зеленського із Орбаном, це не перша контакти українських вищих керівників із угорськими вищими керівниками. І в принципі, цілком реально, що там питання Китаю може навіть і не піднімалося, але якщо піднімалось, то десь другорядно. Тобто треба розуміти, що дзвінок відбувся відразу після того, як міністр закордонних справ Угорщини Сіярта зробив заяву про те, що Угорщина може заблокувати вирішення питання по оцьому от пакету допомоги на 100 мільярдів. І я думаю, що з цієї точки зору, перш за все, велися переговори. Тому що прем'єр Угорщини, при всій її повазі до нього, навряд чи є серйозним авторитетом для Китаю, навряд чи може впливати на Китай. Максимум, що він може, це він може щось передати, але знову ж таки, я не думаю, що прем'єр Угорщини – це та людина, яка може натиснути на Сі Цзіньпіна і сказати йому, що вам треба обов'язково зустрітися із українським керівником і один на один обговорити в тому числі і питання війни в Україні. Хоча ми цього не можемо виключати. Максимум, що може угорський президент, це передати щось на словах те, що йому передав Володимир Зеленський. А взагалі, наскільки Китай може тиснути на Росію? Перше, що потрібно почати, це з того, що Росія не є васалом Китаю. У нас всі дуже люблять говорити про васалітет, про Китай сюзерен, Китай може все, що завгодно. Ні, це неправда. Китай може багато чого, але Росія залишається політично незалежною країною, яка має можливості не лише грати свої ігри, але й грати ігри проти. І вони, в принципі, їх роблять. Вони грають ці ігри, в тому числі в Африці, між іншим. Якщо говорити про те, що хоче Китай зараз, там то насправді цілий клубок історії. Тобто, з однієї сторони, Росія пробує показувати свою незалежність. З іншої сторони, вона теж, бо Китай в багатьох випадках є покупцем останньої надії для Росії, для російських енергоносіїв. Але що не менш важливо, Китай є головним донором для товарів подвійного постачання, які дозволяють тримати російські ВПК на плаву. Якщо б Китай захотів би, насправді протягом півроку російське ВПК де-факто міг би зупинитися. Китай поки що цього не хоче. Послаблену Росію. Китай хоче Росію, яка буде мати зрозуміле для нього керівництво, але точно він не хоче програшу Росії, він точно не хоче розвалу Російської Федерації. Але точно так же він не хоче остаточно програшу України, і для нього було б дуже невигідно, щоб Україна втратила Чорне море. Тому тут цілий клубок. Що зараз в тій всій історії, про яку я говорив, про те, що є позиція Штатів, є позиція Російської Федерації з приводу продовження війни,
В Китаю дуже вигідно продовження війни ще певний період часу. Тому що за цей час Росія стає технологічно залежною від Китаю в цілому ряді галузей. Перш за все, це галузі 21-го століття, головні галузі економіки 21-го століття. Це телекомунікації, це складне машинобудування, це електроніка. Там. При цьому Росія розуміє, що Китай може, ніби нічого не роблячи, але різко ускладнивши поставки своїх товарів подвійного призначення, різко послабити російське ВПК. Тому найближчим часом має відбутися в кінці травня, має відбутися візит Путіна до Пекіна. І перед цим візитом Путін робить просто неймовірні реверанси. Він дає добро на те, щоб ціна на газ для Китаю до 27-го року опустилося майже на третину. Він дає добро на те, щоб перенести один із найкрупніших заводів світової кольорової металургії, мідний завод із Норильська, в Китай. І зараз проговорюється одне з найважливіших для Китаю речей. Це такий козирний туз в рукаві у росіян. Це виділена територія для будівництва відповідної інфраструктури по Північному морському шляху. Судячи з усього, Путін буде робити певні пропозиції Сі Цзіньпіню в Пекіні, і ці пропозиції будуть зводити до того, що ми даємо вам території, але ви нам не перестаєте постачати товари подвійного призначення, ви допомагаєте нам воювати. Що буде далі? Далі, насправді, все залежить не тільки від Росії, але перш за все від того, які стосунки будуть вибудовуватись Китай, США, Китай, Євросоюз. Ну, точніше, не Євросоюз, Китай завжди грає не з Євросоюзом, а напряму Китай, Франція, Китай, Німеччина, Китай, ряд інших країн. Але зараз от ми живемо в цьому пазлі, і Китай тут теж, точно так же, як і Китай, точно судячи з усього, точно так же, як і Штати, як і Росія, прийняв рішення, що ця війна хай триває іще, як мінімум, там до кінця цього року. А поки будемо дивитися на модальність переговорів, на можливу модальність переговорів в майбутньому. Будемо дивитися, як будуть розвиватися події. Я так розумію, що Китай намагається торгувати своєю цією можливістю таким чином впливати на Росію. Що він хоче від Заходу натомість? Він хоче зрозумілих правил гри в торгівлі. Тобто там нічого складного немає. Тобто вони хочуть мати ринки збуту, і вони хочуть на цих ринках збуту працювати. Те, що він був у Еммануеля Макрона у Франції, який взагалі результат цієї був зустрічі? Ну, тут потрібно зрозуміти, що Макрон, і ще раз повторюся, Китай не грає напряму з Євросоюзом. Він грає окремо з кожною країною. І він, Китай, я маю на увазі, зробив за останній час величезний ривок в тому, що називається Green Deal, в переході своєї економіки на зелені рейки. І справді він досяг неймовірних успіхів, дуже серйозних успіхів в цьому переході. І зараз європейський ринок насправді трошки більший по об'ємах, ніж американський для оцінюється, ніж американський для китайської зеленої економіки. І тому дружба із такими країнами, як Франція, як інші країни, вони, звичайно, вони є дуже важливими для Китаю, для того, щоб мати можливості торгувати і мати можливості безпроблемно виходити на ринки. Тому треба розуміти, що візит Шольца до Пекіна не завершився нічим, тому що Шольц почав виставляти ті речі, вимоги, які, судячи з усього, Китаю були не дуже приємними. Франція, навпаки, пішла на певні поступки. Франція сказала, що ми хочемо бути посередниками, ми хочемо бути структурами, які будуть посередині між Європою, Штатами, Китаєм, Росією, і грати таку собі велику роль посередників. Ну і це безпосередньо, я так розумію, що думки Макрона з приводу його пенсійного фонду. Тому що більше він президентом Франції не буде. Оце, власне кажучи, десь приблизно в цьому напрямку ми можемо дивитись на те, що всі інші речі, всі інші домовленості, вони будуть викристалізовуватися в часі. Зараз їх поки що ми можемо тільки от такими загальними словами обговорювати. Пане Вадиме, а у вас не склалося враження, що Макрон намагається перенести свою модель поведінки щодо Путіна на Сі Цзіньпіна? Ні, він такий, який він є.
Тобто він вважає, що зараз від Путіна всі відвернулися, а він має можливість залишити за собою право на певні переговори, і в певних моментах він може вистрілити. Тобто він грає в ту гру, в яку він вміє грати. Ну, він вважає, що він вміє грати. А наскільки взагалі зараз позиція Євросоюзу синхронізована з позицією Сполучених Штатів Америки в політиці щодо Китаю? Ну, вона не синхронізована ніяк. Ну, як ніяк, вони синхронізовуються, але для Америки Китай країна, яка є, по суті, торговим ворогом номер один, яка є загрозою для їхньої стабільності в цьому регіоні. І плюс Китай стає воєнною загрозою для США в Тихоокеанському регіоні. Для Євросоюзу, звичайно, немає таких серйозних викликів, які бачать себе американці, і це між іншим двопартійне. Євросоюз зовсім інакше дивиться на всі ці речі, тобто вони не вважають, що вони повинні брати участь в якихось воєнних операціях, вони не вважають, що вони повинні займатися воєнним стримуванням Китаю. І тому з цієї точки зору, звичайно, позиції не завжди сходяться. Але ми повинні розуміти, ключова битва насправді наступного десятиліття – це не битва Україна-Росія, як би це нам не неприємно було чути. Ключова битва буде за те, на чиїй стороні буде Євросоюз. Він буде ринок Євросоюзу. Він буде на стороні США чи він буде на стороні Китаю. І той, хто забере цей глобальний ринок, той буде економічним лідером в світі. Цікаво, але ж Євросоюз безпосередньо знаходиться на одному континенті з Росією. Чому тоді така цікава у нього позиція? Ну, яка позиція? Тобто в даному випадку сказати, що Китай хоче забрати, зробити Росію своїм сировинним придатком. Євросоюз вважає, що цього не можна допустити і потрібно, в принципі, зробити так, щоб і Росія була слабіша, і Китай був слабіший. Тобто вони грають в цю гру, але вони не грають в воєнне пряме протистояння. А як вони намагаються зробити Китай слабішим, якщо вони починають розбудовувати все більше і більше економічні зв'язки з ним? Я так розумію, це в Америці є стратегія стримування Китаю. І там і бізнеси виходять, і багато чого іншого відбувається. А як це синхронізовано з Європейським Союзом? Європейський Союз, він не однорідний, я ще раз про це говорю. Тобто є країни, які повністю підтримують Штати, є країни, такі як Франція, які вважають, що вони повинні грати на обидві сторони і покласти гроші, ставати сильнішими. І плюс той самий Макрон вважає, що Європа повинна ставати, ЄС повинні ставати тією структурою, яка не тією одиницею, яка буде на рівні розмовляти і Штатами, і з Китаєм, ставати третім полюсом світу. Але в Європі станом на зараз немає якоїсь єдності з приводу того, якими вони будуть далі і що буде далі відбуватися. Але Китай, пробудовуючи свою політику біполярного світу, він не бачить ні Росію, ні Євросоюзом такими, ну, як гідними гравцями. Ну, Росію точно ні. Але для Китаю справді важливо, щоб Євросоюз не був монолітним, щоб він був розділений на країни, де з кожною країною будуть грати в свої ігри. По суті, та ж сама історія, яку робив Путін 10 років тому, трошки більше. Ну, але життя ж вносить свої корективи. Тобто тут, ну, ми повинні розуміти, світ дуже цинічний. Тобто тут немає якоїсь дружби, любові, демократії і так далі. Є цинізм, є прагматизм, є гроші, є національний інтерес. Пане Вадиме, ну і наостанок хотілося поговорити з вами про от цю інформацію, яку ми буквально вчора отримали, що Служба безпеки України викрила мережу агентів 5 служб ФСБ, які готували вбивство президента України Володимира Зеленського. Вони також планували вбивство і ліквідацію Василя Малюка і Кирила Буданова. Власне, от ця інформація – це якась психологічна інформаційна спецоперація? Чи це дійсно те, що відбувається? Як ви оцінюєте те, що таке повідомлення відбулося? Ні, ну, безумовно, це відбувається. Безумовно, знайдена агентура, якщо два полковника УБО затримано. Це, звичайно, дуже високого рівня офіцери, які мають доступ до
найвищого керівництва країни, які мають можливості робити подібні теракти. Тому в даному випадку, да, на жаль, ми повинні розуміти, що маємо ситуацію з росіянами, які можуть і хочуть ліквідовувати, в тому числі, і вище керівництво країни. А наскільки їм це вигідно? З ким вони потім будуть підписувати перемир'я? Да їм плювати на те, з ким вони будуть підписувати перемир'я. Вони ж не збираються підписувати перемир'я з Україною. Вони звичайно говорять про те, що Україна – це маріонеткова країна, і вони воюють проти колективного Заходу, а хочуть сідати за стіл переговорів, вони виключно з Сполученими Штатами Америки. Тобто в даному випадку та нервова реакція, яку ми бачили в Росії після заяви Служби безпеки України, тільки підтверджує нас в думці, мене в думці в тому, що він, що Путін насправді міг планувати вбивство керівника України. Ну, цікаво, що і в Сполучених Штатах теж не відреагували на цю інформацію. Там був брифінг, і речник Державного департаменту США Меті Міллер заявив, що очевидно, що це говорить лише про аморальність, яку ми бачимо з боку режиму Путіна від початку цього конфлікту. От, власне, їхня реакція про що говорить? Про націленість на переговори. Тобто, дивіться, ми повинні, ще раз повторюся, світ дуже цинічний. Тобто, якщо комусь на лінь прочитати 900 сторінок дуже розумного тексту, то я всім рекомендую прочитати книжку Тоні Джата про Європу після Другої світової війни, для того, щоб просто втратити будь-які ілюзії відносно моральності, цинічності, розповідей про демократію, про цінності і так далі, і так далі. Є прагматизм, є національні інтереси, є гроші. Все. Все інше насправді не має жодного значення. І якщо Сполученим Штатам Америки розуміють про те, що їм потрібно вести далі переговори з Путіним, звинуватити Путіна в тому, що він хотів убити Володимира Зеленського, на цьому етапі їм може бути невигідно. Зверніть увагу на от простішу річ, набагато візьмемо, для того, щоб стало зрозуміліше. Три тижні тому міністр оборони США говорить про те, що не можна бити по російським НПЗ тільки по одній причині, тому що це призведе до... Тому що це призводить до подорожчання бензину. Сьогодні Блумберг робить заяву про те, що удари по російських НПЗ призвели до подешевшення бензину в усьому світі. От і все. І якщо думаєте, що хто-небудь з цього приводу буде сильно переживати, що була подібна заява три тижні тому, ні, ніхто не буде переживати. Тобто ми повинні точно так же ставитись до всіх цих процесів. Ми, нам своє робити і все. Тобто вважати, що тут є хороші, тут погані, ні, є прагматичні цілі кожної країни. Інколи вони сходяться, інколи вони не сходяться, інколи, а це 50% випадків, залишаються в цій зоні, де кожен може прийняти те рішення, яке йому захочеться приймати. Пане Вадиме, щодо мобілізаційного ресурсу росіян, ще таке маю питання. Ми бачили, коли Залужний написав в своїй статті про те, що він помилився, думаючи, що якась кількість росіян зупинить Путіна. Також нещодавно була заява міністра оборони Литви, який сказав, що НАТО, Альянс недооцінив здатність Кремля адаптуватися до ситуації, і там теж йшлося і про те, що вдалося перевести на військові рейки економіку, і немає ніякого там, не знаю, якогось важеля суспільного, тобто суспільство повністю ігнорується, там є жорстоке розпорядження своїм власним мобілізаційним потенціалом, який може сягати 25 мільйонів осіб. І це робить Росію однією з найнебезпечніших суперниць, яких Альянс може протистояти найближчим часом. Як ви оцінюєте мобілізаційний потенціал Росії? І якщо переговорів, що точно не буде найближчим часом, якихось перемовин, і чи то перемир'я, чи просто про якусь зупинку, замороження і так далі, то скільки це ще буде тривати? Дивіться, в принципі, на цей рік росіянам фактично не потрібна додаткова мобілізація. Я це говорив там ще з кінця минулого року, я це повторюю весь час. Тобто ми всі живемо в ілюзіях 22-го року. Тобто вони, на жаль, вони зробили велику роботу над помилками призивної кампанії 2022-го, мобілізаційної кампанії. Станом на зараз у них все це робиться набагато тихіше, спокійніше. І в
в цьому році, коли їм потрібно буде робити мобілізацію, це якщо буде продовжуватись от в такому ж інтенсивності бої ще кілька місяців, очевидно, все ж таки на кінець року їм потрібно буде робити додаткову мобілізацію. Але зараз вони апробовують мобільні повістки. Не, повістки через електронні повістки, через мобільні, вибачте. Електронні повістки через сайт госуслуг. І ми просто не побачимо оцю мобілізацію в тому вигляді, в якому ми її бачили в 2022 році. Не буде ніяких збурень, буде все робитись тихо, спокійно. І вони доберуться людей, якщо їм потрібно їх буде добирати. Тому з цієї точки зору, чи є у них оцей легкий, я б назвав би це, мобілізаційний ресурс, коли люди за гроші готові були йти помирати. Він фактично вичерпується або майже вичерпався. Я вважаю, що десь до осені він вичерпається. Але далі, в принципі, у них є можливості без якихось там відносно складних проблем і ще весь наступний рік через електронні повістки добирати відповідну кількість людей. Ну, звичайно, ні про які 25 мільйонів армії мова не йде, і це, з моєї точки зору, не витримає їхня економіка ні в якому разі. Але те, що вони цей рік проходять без мобілізаційних потрясінь, ми повинні просто про це розуміти і не тішити себе якимись міфами, і особливо історіями про те, що буде мобілізація в тому вигляді, в якому вона була в 2022 році. Що ми можемо протиставити цьому? Те ж саме, що і робилося досі. Тобто ми повинні робити свою мобілізацію. Ну, було б важливо нам все ж таки зробити ті роботу над помилками, які були зроблені, масово зроблені, на жаль, під час нашої цієї мобілізаційної кампанії, і думати, як виправляти ситуацію. Що ж, пане Вадиме, дякую дуже вам за вашу аналітику. Дякую, що сьогодні приєдналися до нашого ефіру. Друзі, нагадаю, у нас на зв'язку був політолог Вадим Денисенко. Будемо далі стежити за тим, як будуть розвиватися події. Я, Олена Вострова, прощаюся з вами. Тримаємо стрій.